Банкнотно-монетний двір Національного банку розпочав процес друку нових банкнот номіналом 1000 гривень. Вони з'являться в готівковому обігу з 25 жовтня. Спершу НБУ планує ввести в обіг близько 5 мільйонів одиниць таких банкнот. За оцінками регулятора, введення купюр підвищить зручність розрахунків для громадян і бізнесу, а також сприятиме зниженню операційних витрат банків та витрат на інкасацію. Крім того, цей крок дозволить істотно заощадити витрати НБУ на друк, зберігання, обробку та перевезення банкнот.